Вітаю вас в ефірі програми «Щоденники здоров'я» і сьогодні будемо більше дізнаватися про таке поняття, як ультразвукове дослідження. У цьому питанні нам допоможе розібратися пані Приходько Андріана Михайлівна, це лікар із ультразвукової діагностики. Доброго дня. Добрий день. Розкажіть нашим глядачам, що ж це таке ультразвукове дослідження? Ну, сьогодні важко собі уявити медицину без такого методу, як ультразвуковий метод дослідження, який наразі є за безпечністю та інформативністю, немає рівних аналогів у медицині. Це є додатковий метод обстеження, простий, доступний, відносно недороговартісний метод обстеження. Також він є безпечний для пацієнта, оскільки не несе променевого навантаження на пацієнта, як, припустимо, при рентгенографії або комп'ютерній томографії. Є високоінформативним методом обстеження та операторозалежним. Тобто залежить від кваліфікації лікаря, який проводить дане обстеження. Від його вміння користуватися додатковими методиками, знань анатомічної будови тіла, від клінічного мислення, просторової уяви. Основна методика, функція цього методу заснована на отриманні зображення за допомогою ультразвукових хвиль високої частоти. Тобто ці хвилі, попавши на об'єкт дослідження, переробляються через приймаючий пристрій, ми отримуємо картинку. Це, як правило, зображення сіро-чорне внутрішніх органів організму. Ну, щодо сіро-чорного зображення, то взагалі вважається, що людське око є більш сприйнятливим до палітри сіро-чорного зображення. Інколи пацієнти приходять до нас і питаються, що як ви розрізняєте, тут все на екрані у нас сіре. Всі відтінки сірого. Так, всі відтінки. 100 відтінків сірого – це про ультразвук. Ну, як правило, непрофесійним оком важко розрізнити це зображення. Ну, але лікар, який працює щоденно і переглядає ці картинки по 20-30 разів на день, то він уже відразу може сказати, відрізнити норму від патології. Провівши так, за допомогою цієї методики, ми досліджуємо стан внутрішніх органів. Тобто ми вивчаємо анатомічну будову органа, взаємне його розташування, вивчаємо структуру органа, знаходимо якісь додаткові об'ємні утвори в органах, конкременти, травми, ушкоджень і багато інших патологій ми можемо досліджити. Дослідивши органи, лікар формулює своє заключення. Ну, в більшості випадків ми можемо дати зробити заключення остаточним. Ну, до прикладу, при поступленні молодої пацієнтки з гострим болем внизу живота ми можемо провести диагностику таких патологій, як гострий апендицит, перервана позаматкова вагітність та апоплексія яєчника. В залежності від заключення лікаря буде прийматися рішення, чи оперувати пацієнтку, чи її вести консервативно. Також інколи пацієнти звертаються до нас з однією проблематикою, а в процесі обстеження ми виявляємо зовсім інше. Таке, на жаль, буває дуже часто. Особливо у молодих пацієнтів, які вважають, що ну, він молодий, то він не може захворіти якимись серйозними захворюваннями. Ну, це щодо таких загальних положень цієї методики. А якщо поговорити про те, як проходить сама процедура і скільки часу, в принципі, це займає? Ну, сама процедура проходить в діагностичному кабінеті, який облаштований відповідною технікою, тобто ультразвуковим апаратом, кушеткою і відповідною комп'ютерною технікою, де ми вносимо дані пацієнта, зберігаємо їх і можемо переглянути в динамічному спостереженні хворого, коли він до нас приходить повторно. Ми можемо відслідкувати, як ці зміни в органах відбуваються. Процедура є безболісна та неінвазивна. Є доволі комфортною для пацієнта. Можливо, самим неприємним є нанесення гелю на шкіру пацієнта. Але зараз в зв'язку з конкуренцією виробників апаратів, деякі апарати передбачають таку функцію, як підігрів гелю. Тобто усувається і цей
у нас компонент некомфортності, незручний для пацієнта. Сама процедура триває, займає небагато часу. Це все залежить від складності патології пацієнта і від кількості досліджуваних органів. Тобто, якщо це якесь скринінгове обстеження, профілактичне, то досліджується один орган, там малита, або органи черевної порожнини, молочна залоза, то це займає максимум до 10 хвилин. Якщо це діагностично складний пацієнт і лікарем застосовуються якісь додаткові методики у вигляді доплерографії, еластографії або пункційна біопсія, це взагалі мініінвазивна процедура, як мініоперація, яка потребує більше затрат часу лікарем, то воно триває до 30 хвилин максимум. Обстеження проводиться в реальному часі. І пацієнт отримує заключення відразу після закінчення обстеження. А як треба себе підготувати до такого обстеження? Ну, щодо підготовки, то такі органи, як лімфатичні вузли, щитоподібна залоза, молочні залози, молочна залоза, сухожилля, нерви, судини, дослідження серця, якихось поверхневих структур, то вони спеціальної підготовки не потребують. Якщо ми досліджуємо органи черевної порожнини, це включає в себе печінку, підшлункова залоза, жовчеві міхур, жовчеві відні протоки, селезінку і нирки, то ми тут радимо пацієнтам приходити зранку, наче. Якщо проходить обстеження в другій половині дня, то ми рекомендуємо зранку легкий сніданок і на протязі 4-5 годин не вживати їжу. Якщо до нас приходять тучні пацієнти, то ми їм... Це як? Ну, надлишкова вага, є ожиріння. То ми їм рекомендуємо напередодні дня обстеження спеціальну підготовку. Це включає в себе невживання їжі, яка підвищує газоутворення кишківника. Вживати напередодні дня обстеження сорбенти або ферменти. Це нам покращує візуалізацію внутрішніх органів. Щодо обстеження органів малого тазу у жінок, то тут існують дві методики. Це трансабдомінальне обстеження через передню черевну стінку, або, як його часто жінки називають, це зовнішнє обстеження, то воно потребує наповнення сечового міхура. Тобто за 2 годинки до обстеження вживати 1,5-2 літра негазованої води. Інша методика – це трансвагінальне обстеження або внутрішнє обстеження, то ми його проводимо на пустий сечовий міхур. Щодо обстеження органів малого тазу у чоловіків, то тут також треба наповнити сечовий міхур. Це ми досліджуємо простату, сім'яні міхурці, органи калитки. І визначаємо залишкову сечу, яка є важливою інформацією для уролога. В ургентних випадках, на жаль, такі трапляються, коли завозять важкого хворого, і нам треба швидко встановити якийсь попередній діагноз, куди лікарю рухатися далі. То ми проводимо такі обстеження без спеціальної підготовки. Ну, це зрозуміло, так. Ми вже поговорили, ну, трошечки зачепили вже переваги цього методу. Як мінімум, це те, що він не дуже дороговартісний, так. І те, що це відносно швидка і безболюча процедура. Ще, можливо, є якісь переваги і які обмеження у такого методу дослідження? Ну, обмеження методики є, це надлишкова вага, підвищений метеоризм, і наявність асциту, великій кількості його. Також якісь шкірні захворювання, інфекційні, у вигляді висипів або якихось гнійничків, що нам, ну, ми не можемо провести із-за того, щоб не інфікувати датчик. І потім слідуючий пацієнт, якщо до нас прийде на обстеження, щоб ми його не інфікували. Звичайно. Таким пацієнтам ми відмовляємо або рекомендуємо підготуватися і прийти в інший день обстежитися. Серед переваг, то тут їх набагато більше, ніж обмежень. Це доступність, простота,
неінвазивний метод, безболісний, дає нам детальну інформацію про стан наших внутрішніх органів. Не використовуються якісь контрастні токсичні речовини, як, припустимо, при комп'ютерній томографії. Інколи пацієнт має протипокази до контрастних речовин або функція нирок порушена, то альтернативою є ультразвуковий метод обстеження. А якщо поговорити про вікову категорію, я так розумію, цей метод доступний будь-якій категорії людей? Ми проводимо пацієнтам будь-якого віку, навіть від новонародженим проводиться в пологовому відділенні, це дослідження серця, вроджених вад. І, ну, тут немає в нас обмежень по віку. Ще одна перевага. Так, так. Так, а від чого залежить якість такого обстеження і точність результатів, отриманих під час дослідження? Ну, якість і точність – це в першу чергу залежить від апарату. Сучасні машини ультразвукові експертного класу дозволяють нам, окрім двомірного зображення, сіро-чорного зображення, дозволяють нам отримати і кольорове зображення. Це використовуються такі методики, як кольорове картування, імпульсний доплер, постійно-хвильовий доплер, еластографія, 3D, 4D технології. Тобто лікар, застосувавши ці методики, може більш детально дати оцінку внутрішніх органам. Десь, якщо в нього є сумніви, використавши ці методики, він уже себе зорієнтовується в більш правильності свого діагнозу. Тобто тут треба покладатися на апарат і лікаря. І другий фактор – це є оператор залежна. Метод дослідження, тобто залежить від лікаря, від його кваліфікації, від майстерності вивести орган на екран в повному об'ємі, розташування його, від клінічного мислення лікаря, куди діагностично скеровувати цього пацієнта, в якому руслі рухатися, від знань анатомії. Тут вже напевно треба довіряти лікарям. Так. І чим більше методиками володіє лікар, тим краще і більш детальніше він може описати стан внутрішніх органів. Давайте поговоримо про сучасні технології ультразвукової діагностики. Ну, щодо сучасних технологій, то я би тут зупинилася на такій технології, як еластографія. Це є взагалі революційна технологія в ультразвуковому методі дослідження. Вона є нова, базується на тому, що ми вивчаємо еластичність тканини. Тобто ми визначаємо щільність цієї тканини. Як правило, ми знаємо, що злоякісні пухлини, ракові, вони є щільні за структурою, малорухомі. Доброякісні є м'якоеластичні, вони рухомі. І тут ця методика нам дає віддиференціювати добра від зло. Це основна функція цієї методики. Взагалі, проведені в останній час дослідження довели, що застосування класичного ультразвуку в Б-режимі, сірошкального, якщо його називають, з поєднанням цієї методики еластографії, дозволяє нам з точністю і специфічністю на 95% встановити діагноз, чи це рак, чи це не рак, доброякісна пухлина. Також ця методика себе добре запропонувала в дослідженні фіброзу печінки, який викликає багато хронічних захворювань печінки. Це, в першу чергу, запальні захворювання. Серед них це гепатити Б і С. Особливо це, яке з кожним роком його кількість зростає, і вже можна говорити про епідемію гепатитів С. При обмінних процесах печінки – це гепатози, жирова хвороба печінки, при якихось генетичних захворюваннях, муковісцидозах, при вогнищевих утвореннях або первинного генезу, або вторинного, при цирозах печінки. І тут уже лікар, для того, щоб добре лікувати, лікар повинен знати всі нюанси стану печінки, її структуру. І ця методика нам в цьому дуже допомагає. І допомагає лікарю в тактиці ведення і лікування, чи є ефективне лікування, чи неефективне лікування, і якось допомагає йому коригувати це все. Також ця методика еластографія дуже добре себе зарекомендувала в дослідженні молочної залози, особливо вогнищевих утворів.
як правило, у жінок це основна частка займає середніх рак. Тут ми теж чітко можемо віддиференціювати, чи це доброякісний утвір, чи злоякісний утвір. І вже в залежності від цього буде прийматися рішення лікарем, чи проводити пункцію утвору, чи ми далі можемо цю пацієнтку моніторити там, через якийсь певний період часу, через 3 місяці, через 6, а потім переходимо на раз у році. Це також дуже важливо, якщо, наприклад, жінка завагітніла і при огляді вже у неї виявилось якийсь утвір у молочній залозі. І тут нам ця методика допомагає, чи оперувати жінку, чи продовжувати далі вагітність. Ну, від цього залежить. Якщо це доброякісні утвори, то ця жінка народжує і після народження вже приймає рішення. Якщо, не дай Боже, там щось погане у нас, то вже переривають вагітність і оперують жінку. Ну, такі всякі бувають інколи ситуації, що вона нам дуже допомагає. Ну, не побоюся сказати, можливо, наші лікарі-радіологи мене за це будуть ругати, але ми можемо на рівні з МРТ і комп'ютерною томографією в деякій мірі конкурувати. Так, так, не побоюся цього слова. Ну, а якщо говорити про ваш центр, то тут, я так розумію, також проводять діагностику ультразвукову? Так. Нещодавно клініка закупила апарат експертного класу останньої розробки провідного німецького виробника Siemens, який взагалі є лідером серед чутливої доплерографії і засновником такої методики, як кількісна еластографія. Ого! Так. І для того, щоб нам правильно лікувати, ця методика нам дуже допомагає. Однією з головних задач цієї методики є розділити пацієнтів на дві групи. Тобто ті, які потребують біопсії і які її не потребують. Тобто ми сьогодні дізналися, що дійсно є такий метод діагностики, який дасть і точні результати, і при цьому допоможе не спустошити повністю наші кишені і гаманці, і, звичайно, є безпечним. І я так розумію, протипоказань в тому, як часто робити цю процедуру, також немає. Немає. Є певні категорії захворювань, які ми моніторимо, там рекомендуємо через 3 місяці приходити на обстеження, через 6 або раз у році. Ну, тобто це все залежить від патології, да, і від патології, яку має пацієнт. Дякую вам дуже гарно за розмову. Можливо, наостанок побажаєте нашим глядачам щось? Ну, для того, щоб себе відчувати впевненим і здоровим, ми рекомендуємо всім пацієнтам моложе 40 років проходити хоча б один раз у році це обстеження. За 40, більше 40, ну хоча б два рази в році. Адже добре лікує той, хто добре діагностує. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, де ж застосовують таку методику, як ультразвукове дослідження? Ну, взагалі, ультразвуковий метод обстеження є лідером за частотою застосування. Дуже широко він застосовується в гастроентерології. Це дослідження печінки, жовчевого міхура, жовчевивідних протоків, підшлункової залози, в невідкладній хірургії, при діагностиці таких гострих станів, як гострий апендицит, гострий холецистит, гострий панкреатит, кишкова непрохідність. Дуже широко використовується в ендокринології. Це дослідження щитоподібної залози, оцінка стану печінки та підшлункової залози при цукровому діабеті. В урології це дослідження нирок, сечового міхура, простати. Ми можемо оцінити стан сечоводів при сечокам'яній хворобі, чи є обтурація конкрементом, чи її немає. Дуже широко використовується в кардіології. Це така методика, як ехокардіографія. Вона взагалі вважається першою серед апаратних методик дослідження серцевого м'язу. Тобто ми за допомогою ехокардіографії можемо оцінити товщину стінки серцевого м'язу, визначити порожнини, чи вони розширені, наявність об'ємних утворів серця, це тромби, наявність вегетації при інфекційному ендокардиті. Це взагалі єдина методика, яка встановлює такий діагноз, як інфекційний ендокардит, який є
дуже життєво необхідним для пацієнта, тому що якщо ми не діагностуємо, пропускаємо цю патологію, то це призводить до, на жаль, смерті пацієнта. Це основна з методик, яка це діагностує. Також при інфарктах міокарду ми бачимо, яка стіночка уражилася, наскільки вона уразилася. Оцінюємо клапани, їхню недостатність, стенози, оцінюємо важкість цих стенозів або недостатності, теж в залежності від ступеня важкості приймає лікар рішення, чи оперувати клапан, чи не оперувати. Ну, взагалі, надає багато цінної інформації кардіологу, який вибирає тактику ведення хворого, лікування, коригує його і в динаміці спостерігає за м'язом, як він реагує на лікування. Широко використовується в мамології. Це дослідження молочної залози, як ми говорили. Це основна частка, це ракові утворення. Також зарекомендувала себе в зв'язку з своєю безпечністю. В педіатрії дуже широко використовується, в акушерстві, використовується в онкології, це діагностика ранніх форм раку, це скринінговий метод і як моніторинг при хіміотерапії. Тобто хіміотерапевт бачить, чи як реагує ця пухлинка на хіміотерапію, чи вона зменшується, чи збільшується. Якщо збільшується, то хіміотерапевт коригує лікування або міняє схему лікування. В оперативній онкології для онкохірургів ми надаємо дуже важливу інформацію, наскільки ця пухлина уразила орган, чи є проростання, чи уразила лімфатичні вузли, регіонарні і віддалені. І вже від цього лікар собі планує об'єм операції. Тобто, чи робити лімфодисекцію, чи ні, що також дуже є важливим для подальшого перебігу і лікування хворого. Певно, не залишилося тієї галузі клінічної медицини, де б не використовувався цей ультразвук. Ще використовується це дослідження судин у флебології судинній хірургії. В основному це судини нижніх кінцівок. Тут ми при варикозній хворобі, при виявленні тромбів у глибоких венах, ультразвук є дуже важливим, універсальним. Так, практично все ми можемо дослідити. Так. Дякую вам дуже гарно за розмову. Я нагадаю, що сьогодні ми більше дізнавалися про ультразвукове дослідження, а допомагала розібратися нам у цьому пані Приходько Андріана Михайлівна, яка є лікарем з ультразвукової діагностики. Дякую дуже гарно вам за розмову і нашим глядачам дякую за увагу. Зустрінемось на цьому ж телеканалі. We'll be right back.